Взагалі ідея такої назви «Хай буде світло» спочатку була робоча назва, просто «Світло», а потім вирішили назвати так «Хай буде світло», ну якби це фактично із Біблії, коли Господь створював світ. Перше, що він, перша його дія, яку він зробив, це відділив світло від темряви. Він сказав, хай буде світло, і стало світло. Чому зараз саме така ідея і така концепція цієї виставки? Тому що трагічне наше життя зараз. Україна в стані війни фактично. Постійно гинуть люди, і хочеться в цей світ принести чого-небудь світло. Хочеться, щоб ці життя, які люди віддали за нашу свободу, щоб вони були не даром. Вони фактично несуть світло. І, ну, пам'ятаєте, да, там співали. І зараз ще співають цю пісню «Воїни світа». От. Можливо, ну, така ідея. Ніночка, от ми щойно говорили з Віктором, і зайвий раз я переконався, що він воїн світла, бо він стоїть по світлу сторону сили. Як тобі вдається знаходити таких дійсно цікавих художників, і будучи куратором, це вже не перша виставка така з таким, ну, я б сказав, гуманістично, романтично, світлим спрямуванням, можна сказати, в не дуже прості часи, ну, залишатись теж такою оптимісткою, сонячною, світлою жінкою? Ну, насправді я художників не шукаю, мені здається, що ця доля робить мені такі подарунки. Я просто дуже люблю художників, які відчувають кольори. Віктор один з таких, в нього дуже яскраві роботи. Можливо, це відображення його навчання у Львівській академії, тому що в Львівській академії художники переважно використовують, не бояться кольорів, не бояться таких сміливих експериментів, контрастних якихось сполучень в кольорах. І Віктор один з таких. І ви знаєте, мені захотілося просто цей проєкт доповнити ще якимись такими цікавими ідеями. Окрім того, що тут представлені роботи художників, які дійсно випромінюють світло і в прямому, і в такому переносному значенні. Мені захотілося ще долучити до цього проєкту компанію, яка займається послугами, надає послуги по монтажу електричних приладів, послуги з освітлення, тобто, ну, як то кажуть, електрики, звичайні хлопці, які займаються освітленням приміщень. Ось вони настільки захопилися роботами наших митців, що відразу придумали ідеї, як це сумістити і як сполучити, ну, те світло, яке кожного дня ми вмикаємо там вдома, да, зі світлом, яке випромінюють полотна художників. Ну, все це можна побачити в Софії Київській до 18 жовтня. Кожного дня ми вмикаємо спеціально розроблені експонати і можемо спостерігати ось це поєднання технічної думки і такої творчої гуманітарної думки. Thank you.
будь-яка людина, в тому числі в першу чергу художники, так чи інакше визначається по життю, по яку сторону сили вона стоїть, по темну чи по світлу. І іноді так стається, що стояти по темну сторону сили набагато цікавіше. Там і гроші є, і слава, і нагороди. І якщо ти такий досконалий кон'юнктурник, то ти можеш досягти колосальних висот у творчості, але творчості в лапках. Як тобі вдається, уже пройшовши досить пристойний життєвий шлях як художник, залишатися людиною, яка не схибила і стоїть по світлу сторону сили? Це видно з картин. Дякую. Я взагалі в житті оптиміст. І навіть якщо зовсім погано, і навіть в поганому стараюсь побачити щось хороше. Знаєте? Не знаю. Мабуть, багато в чому і надихає там і навколишній світ, природа, музика, мистецтво. Ну і взагалі, я не знаю, в мене в житті взагалі так от складається, що я навіть тільки з хорошим настроєм стараюсь малювати. Тобто, коли поганий настрій, я можу щось інше робити, а малювати я не буду. А що треба зробити людям, не лише художникам, а просто, як кажуть зараз, пересічним громадянам, щоб, об'єктивно кажучи, в досить несприятливому середовищі, де мало яскравих фарб, де мало яскравих кольорів, де дійсно люди, можна сказати, іноді в стані відчаю знаходяться, що їм треба зробити, щоб зберегти життєвий оптимізм і залишатися воїном світла? По-перше, треба вірити. Знаєте, я в своєму житті переконався, що гірше всього – це коли людина не вірить ні в що. Незалежно від… Це йдеться не тільки про релігію, там, про віру там, в Бога, Аллаха чи ще когось там, Будду. Знаєте, це можна вірити в себе, в свої сили, можна вірити в друзів своїх, там, які тобі допоможуть. Та в кінці кінців навіть в якусь, прости мене, Господи, політику, от, яка, дійсно, та політика, яка була попередня, вона вела нас зовсім в інший світ, знаєте, в темний світ. Я відверто кажу так, як я розумію це все. Зараз ми розвернулись на 180 градусів, і слава Богу. Ми йдемо в кращий світ, віримо в європейські цінності, а європейські цінності – це все-таки гуманізм, демократія і так далі. Знаєте, от я думаю, що людям треба повірити. Хоч що-небудь. Бажано щось добре.